Вітаю, час новин на відкритому. В студії Альона Гребельник. І про події четверга від наших журналістів дивіться далі у випуску. За минулу добу в Україні на COVID-19 захворіло майже 2,5 тисячі людей. Найбільше нових випадків зареєстрували у Києві, Харківській, Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Одеській областях, повідомив на брифінгу міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Зросла і кількість летальних випадків від коронавірусу. Наразі в державі для лікування недужих на COVID підготували 36 тисяч ліжок. Вони вже заповнені на 44%. Лікарюють недужих по всій країні майже 30 тисяч лікарів, а також 46 тисяч середнього та молодшого медичного персоналу. І МОЗ постійно нарощує потужності медичної системи. За минулу добу захворіло 2430 осіб. З них 149 дітей, а також 137 медичних працівників. Було госпіталізовано 416 людей. За останню добу в Україні зафіксовано 54 летальних випадки. При цьому одужало 859 пацієнтів. Четверту добу поспіль на Дніпропетровщині зростає кількість хворих на коронавірус. На ранок 3 вересня в регіоні лабораторно підтвердили 64 нові випадки коронавірусу, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Більшість з них в обласному центрі. На COVID-19 занедужили 40 дніпрян. Ще 21 хворого виявили у Кривоморозі. По одному випадку зафіксували у Кам'янському, Марганці та Покровському районі. Позбавляємося дрібних грошей. З 1 жовтня монети номіналом 25 копійок вже не будуть платіжним засобом. Про це повідомили в Національному банку України. Але громадяни зможуть їх обміняти протягом 3 років. Також із жовтня вилучають з обігу старі банкноти, які надрукували до 2003 року. Зараз на руках їх залишилося менше 2%, кажуть в НБУ. Купюри 1-2 гривні і монета номіналом 1 гривня залишаються платіжним засобом на території України. Просто коли ці купюри і монети будуть потрапляти до банків і до Національного банку, вони просто не будуть повертатися в обіг. Збройні сили України поставлять на бойове чергування ракети «Нептун». Новітній ракетний комплекс з'явиться на озброєнні українських військових вже в 2021 році. Про це розповів командувач військово-морських сил ЗСУ Олексій Нижпапа. За його словами, наступного року вони сформують 3 дивізіони, озброять їх комплексом «Нептун» і розмістять в південних областях України, які мають вихід до узбережжя Чорного та Азовського морів. Перекидали наркотики рогаткою. На Дніпропетровщині судитимуть злочинне угруповання, члени якого забезпечували наркотиками в'язнів виправної колонії. Заснували наркобізнес дніпрянка та один засуджених, який відбував покарання в цій установі. Допомагали їм ще 4 осіб, двоє з яких також раніше відбували покарання у виправному закладі. Жінка поставляла наркотики, інші доставляли їх в колонію, а третя сторона розповсюджувала. Щоб непомітно переправляти товар за грати, злочинці вигадали цікавий спосіб – наркотики перелітали в колонію. Ними вистрілювали з рогатки або арбалета. Загалом поліція вилучила наркотиків на суму в 2 мільйона гривень. А також поліція вилучила велику суму грошей – зброю, банківські картки, мобілки та чорнові записи. На Дніпропетровщині під час обшуку у наркозбувача поліцейські вилучили понад 14 кілограмів канабісу та пістолет. 38-річного чоловіка підозрюють у збуті наркотиків на території Дніпра та району. Понад півроку поліцейські документували злочинну діяльність підозрюваного, а потім провели обшук в його помешканні. Правоохоронці знайшли в будинку понад 10 різних ємкостей з наркотичною речовиною, схожою на канабіс. Подрібнена марихуана зберігалася у згортках, пакетах та пластикових пляшках. Крім цього, у чоловіка вилучили банку з кристалічною речовиною, сліп-пакети з насінням наркотичної рослини, візитівки з рекламою наркотичних засобів, а також зброю і набої. Все вилучене направили на експертизу. Чоловіку загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі.
Парковки Дніпра знов платні. Минулого тижня суд скасував рішення міськради про встановлення тарифів на парковки в розмірі 15, 10 та 7 гривень. Та вже вчора на сесії депутати ухвалили рішення про нові тарифи на парковки. Тепер в центрі міста вартість паркомісця – 10 гривень за годину. Деталі в нашому сюжеті. Анастасія за кермом автівки півроку. Щодня їздить містом по роботі та в особистих справах. Тому кожного місяця купує абонемент на паркомісце за 700 гривень. Однак якість послуги не відповідає ціні, говорить дівчина. Є парковки, на які приходиться заїжджати на високий бордюр, або ж посреди парковочного місця якась яма, в яку потрібно по міліметру поміститися. Але це парковочне місце також оплачувалося 15 гривень, як і то, яке було хороше. Тому я вважаю, що це неоправдано. По крайній мірі, не всі парковки повинні стоїти 15 гривень в час. Дніпряни розділились на два табори. Одні кажуть, місця для парковок мають бути безкоштовні. Інші, навпаки, запевняють, платні парковки поповнюють бюджет. Та й ціна їх влаштовує. 15 гривень в час – це нормально. Нормально. Но їх просто не вистачає. Буває таке, що центр ти нігде не поставиш. Я теж встав, зараз нарушив. Місце інваліда. Нігде тут стати. Нормально все. Довольні. Ціна, в принципі, приємлива. Єдине, що город превратився в одну сплошну парковку. А так, нічого особливого, все добре. Не встраюють абсолютно дорого, і гроші йдуть не в бюджет. Взагалі оборзели в тому сенсі, що беруть за це гроші. Ще й такі. Це слишком дорого. В Харкові, наприклад, 10-5 гривень. Місцеві активісти вирішили оскаржити рішення міськради про встановлення тарифу на паркування від 2011 року, а також усі внесені в нього зміни. Активісти стверджують, воно було незаконним, тому звернулись до суду і минулого тижня виграли справу. Суд скасував рішення міськради, а це означає, говорять юристи, парковки Дніпра знов стали безкоштовними. Однак на сесії міськради 2 вересня депутати знов встановили плату за парковки. Сесія міського совету було прийнято очередне рішення оплатних парковок з порушенням нескольких законів. Починаючи від того, що рішення згідно закону повинно публікуватися за 20 робочих днів, дане рішення провисіло 3 робочих дні. И фактически никто с ним не был знаком детально, не было публичного обсуждения и так далее. Второй аспект, что все решения касательно тарифов, они должны проходить через регуляторную процедуру. То есть когда идет обоснование каждой цифры, когда идет анализ, на кого влияет это решение. Однак, попри рішення міськради, говорять адвокати, шанс на те, що парковки залишаться безкоштовними, все ще є. Если громадський контроль или кто-либо из нас подаст исковое заявление о признании и этого решения незаконного и вместе с иском или перед этим иском подаст заявление о приостановлении действия вот этого решения. У суда будет возможность приостановить действие этого решения до окончания нового суда. Депутати встановили паркувальний тариф у розмірі 10 гривень за годину. Міськраді кажуть, ціну зменшили на 5 гривень на вимогу дніпрян. Є величезний суспільний запит на зниження ціни на паркування і вирішили знизити ціну на паркування до 10 гривень. Технічно виконком це не міг зробити, тому що виконком він базується на тих документах, які подаються. Тобто є чіткий розрахунок, передбачений українським законодавством, і на підставі цього розрахунку приймається ціна паркування. Однак сесія не позбавлена права скасовувати рішення виконкому і, наприклад, знижати цю ціну. Тому пішли через такий механізм і знизили ціну на паркування до 10 гривень. Зараз активісти планують знов оскаржувати рішення міськради в суді. Олександра Філь, Марія Требушенко, Денис Крикус, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Кращий з кращих. Андрій Олійник, вчитель початкових класів 35-ї школи Кам'янського, увійшов до топ-10 найкращих педагогів України. Так організатори проєкту Global Teacher Prize Ukraine 2020 оцінили його новаторську методику викладання найменшим учням шкільних предметів. Щорічна національна премія покликана не лише відзначити інноваційний підхід освітян до викладання різних наук, а й підкреслити важливість їхньої роботи для суспільства. Чим педагог новатор зачепив заживе представників журі, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. Мої люди, я вас дуже радий вітати на нашому сьогоднішньому уроці. Наш курс «Щасливі – це глинки Лего». І сьогодні ми з вами попрацюємо.
Саме так вчитель 35-ї школи Кам'янського Андрій Олійник розпочинає свій урок для маленьких школярів. «Щасливі цеглинки» – так він назвав один зі своїх курсів викладання за допомогою звичайного конструктора «Лего». Педагог поєднує, здавалося б, несумісне, наприклад, природознавство, математику і українську мову. Кожна цеглинка або певна частина мови, або одиниці, десятки, сотні. Дітям цікаво і зрозуміло, тому уроки дітям в радість. Сам же ж педагог зізнається, викладання було його мрією. Все вийшло. Я щасливий. Кожен мій урок починається з посмішки, з гарних усмішок дітей, переповнюють неймовірні емоції. Я живу цією роботою. Головне, каже педагог, знайти правильний підхід до кожної дитини. Не всім бути математиками, не всім бути філологами. Головне, щоб дитина у стінах класу та школи почувала себе безпечно та щасливо. Мені не складно з ними погратись під час уроку. Мені не складно їх погладити по голівці, потіскати за щічки. Мені це дуже допомагає. На своїх уроках вчитель активно використовує сучасні гаджети, зокрема, виконує з учнями вправи на інтерактивній дошці. Крім того, Андрій Олійник вигадав для своїх маленьких учнів анімаційні хвилинки. На них дітлахи можуть розім'ятися та навіть потанцювати. А на карантині педагог записував та викладав на YouTube-каналі цікаві дистанційні уроки. Його учні від таких оригінальних занять у захваті. Мені подобається, як вони показують нам все на лекційній дошці. І хорошо, коли він з нами грається. На перемені він почти нас не ругає. Мені дуже подобаються п'ятихвилинки наші. Чому? Ну, тому що від них, наприклад, на контрольних можна розм'янити пальці. Просто від ручок інколи болить. І можна взагалі повеселитися. Це як дополнительна перерва. Від педагога-новатора в захваті і батьки учнів. Мені дуже подобається, що працюють вони чи в парах, чи групами, або поодинці відповідають. Знов таки, діти дуже відкриті і вони не бояться. Вони сміливо піднімають ручку і відповідають. Андрій Олійник викладає лише 3 роки, причому працює педагогом у школі, в якій колись сам навчався. Деякі колеги-вчителі пам'ятають його ще маленьким бешкетником і не можуть натішитися його нинішніми досягненнями та працелюбністю. Ми бували на відкритих уроках і бачимо, як діти його сприймають. Чи можна так сказати, це для мене, можливо, молодий Сухомлинський, який бачає у собі в майбутньому великі-великі такі перспективи, як педагога. Він школою живе прям. Цьогоріч викладач Кам'янської школи Андрій Олійник взяв участь у конкурсі Global Teacher Prize Ukraine 2020 і одразу потрапив до топ-10 кращих педагогів України. Тепер на фіналістів чекає боротьба за перше місце. У департаменті з гуманітарних питань Кам'янської міськради кажуть, вболівають за вчителя-новатора всім містом. Я думаю, що це людина, якої є майбутнє в освіті. Небайдужий, творчий дуже, креативний і не стоїть на місці. Мабуть, живе за принципом «дорогу одоліє ідущий». Тому ми йому бажаємо успіхів. Переможця конкурсу оголосять вже 3 жовтня. Він отримає приз 250 тисяч гривень та поїздку на Global Education and Skills Forum – міжнародний освітній форум у Лондоні. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час це всі новини. Бажаю вам гарного та легкого дня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!